Якщо немає попиту, просто так робити будь-який препарат від неіснуючого захворювання ніхто не буде. Те трясе і розриває, що щось в цій країні хтось зробив таке. Вони не можуть це повірити. Є значно більше підстав думати, що вона закінчиться. Які це підстави? Це підстава MERS, це підстава SARS-CoV-1, тобто перші. Два брати цього SARS-CoV-2 закінчили нічим. Вони викликали теж епідемію, вони були більш смертельними навіть, ніж цей коронавірус, і вони зникли. Хто знає про якісь випадки навіть захворювання, з яких років, коли були оці віруси. І інші коронавіруси теж не відрізнялися якоюсь такою патогенністю, їх достатньо швидко знищували у тих чи інших свійських тварин, наприклад, там гастроентериту свиней теж викликається захворювання коронавірус. Це все вилікувано, це все ліквідовано. І тому в мене є більше підстав думати, що це нічим не закінчиться. Тобто цей коронавірус зникне так, як його попередники. Вони поступаються низькою патогенністю, можна так сказати. Тобто вони більш патогенні, вони значно швидше викликають симптоми вірусного захворювання, відповідно, швидше можна локалізувати інфекцію, ізолювати людину, почати лікувати і таке інше. Ну, а цей переноситься дуже рідко. Такі віруси отримують перевагу. Тобто це їхній еволюційний сценарій, така стратегія. Тобто я не буду прямо всіх вбивати, я буду так легенько переноситися, використовувати людину як машину, фабрику з розмноження своїх частинок, і таким чином мого генотипу, мого коронавіруса другого буде більше. В цьому випадку такі віруси виграють. Але країни, світ, ВОЗ в цілому, зробили правильні висновки, це розроблені стратегії, випробувані стратегії. Вірус втрачає свою патогенність, якщо він не знаходить нового хазяїна. Якщо людина ізольована, якщо люди ізольовані, то вони перехворіють цим вірусом, вірус виділиться назовні, якась кількість, не знайде нових людей, а імунна система за цей час ізоляції знищить повністю клітини, які інфіковані вірус. Тут важливий елемент, наша імунна система не вміє знищувати сам вірус. Вона знищує наші клітини, в які залізла ця інфекція. SARS-CoV-1 вакцина так і не зроблена. Її почали робити, в неї вкладено, звісно, не такі мільярди, як зараз, але ці всі кошти викинуті на вітер. Вакцина так і не з'явилася, вона не зроблена. Чому? Тому що зникла ця інфекція, зникли нові випадки SARS-CoV-1, і нікому не потрібно, нікому не вигідно робити вакцину, яка буде лежати десь в шафі, десь на складах якихось, тобто це теж бізнес вироблення вакцин, і вакцина буде зроблена тільки в тому разі, якщо на неї буде попит. Якщо попиту не буде, а карантинні заходи саме сприяють тому, що попиту не буде, цей вірус зникне з популяції людини, землі просто, і все. І, можливо, ці всі зусилля і це все фінансування в цьому практичному випадку пропаде. Але одразу наголошую, що вкладати в науку завжди вигідно. Тобто побічним продуктом цього стало відкриття маси різних фактів, різних методів. Тобто це коли люди розумні отримують фінансування, вони не орієнтуються тільки на досягнення цієї мети.
Вони йдуть ширше, вони там розкопують, вони дістають нову інформацію, вони дізнаються значно більше, ніж потрібно для вирішення, ну, такої достатньо простої задачі, як створення вакцини, чи діагностикума, чи ще якогось там препарату. Накажіть бізнес-корпораціям, чи компенсуйте їх ті витрати, да? Щоб вони створювали вакцини на завтрашній день. На потім відкладали з тим розрахунком, що, можливо, той чи інший патоген буде викликати ще раз цю інфекцію. Ось так вони не працюють. Тобто розробка, перевірка вакцини – це величезні вкладання, і потім цю вакцину потрібно продати. Якщо немає попиту, просто так робити будь-який препарат від неіснуючого захворювання ніхто не буде. Можливо, якісь держави можуть піти на такі витрати і робити вакцини, які от просто ми зробили вакцину, і хай собі лежить. Критикують передусім все українське. Значна частина населення, да, в них викликається от просто роздратування. Вони їх трясе і розриває, що щось в цій країні хтось зробив таке. Вони не можуть це повірити, тому що їм, напевно, нічого не вдалося зробити в цій країні. Ну і від цього гірко і свій сарказм вони виливають там навкруги, та не розуміючи реальну ситуацію стосовно і корвітином в тому числі. Це перший в світі водорозчинний кверцетин. Це вже не кверцетин, бо кверцетин не розчиняється в воді і його неможливо ввести внутрішню вену. Хоча кверцетин досліджувався, передосліджувався в усіх країнах і маса ефектів, механізмів були встановлені. Але досягти такої концентрації, як при внутрішньовенному введенні, ніхто не міг. Це зробили українці. Це зробив Олексій Олексійович Майбенко, керівник нашого відділу, який, на жаль, від нас пішов. Це зробив Олександр Пархоменко, український професор, кардіолог, реаніматолог, який вперше ввів цей препарат людям і отримав унікальний ефект при гострому інфаркті міокарда. Про це було багато всього написано, сказано, доповіді на міжнародних конгресах. У всіх це викликає великий інтерес в світі, що такий водорозчинний швидкої дії препарат розробили з якогось дива якісь українці. Це в інших теж це викликає підозри. А за які гроші ви взагалі це розробили? Чим це ви зробили? Ну, власним розумом. Фактично, фінансування і підтримки серйозної ніколи української науки, як і в радянської науки, в принципі, не було. І ось цей корвітин ми вивчали стосовно активності його дії на протеосому. Зараз буде достатньо складний текст, але протеосома – надзвичайно важливий фермент. І ми фактично випадково разом з американськими вченими, там з різницею в один рік, надрукували статті, які доводять, що він блокує цей фермент. Далі ми його попробували і блокували активність протеосоми і корвітином, і кверцетином, і специфічними інгібіторами в нейтрофільних гранулоцитах. І вони не вибухають. І про це ми теж надрукували хороші статті в швейцарському журналі. Тобто це вихід на контроль за цими нейтрофільними гранулоцитами. Зараз ми закінчуємо вже статтю з внутрішньовенним введенням корвітину щурам із акцентом на стан нейтрофільних гранулоцитів. Вони під контролем, вони не вибухають, і за рахунок цього, зокрема, зменшується зона інфаркту міокарда і зменшується рівень позаклітинної ДНК в крові у цих щурів. А позаклітинна ДНК, якщо починає плавати 2 метри в ваших судинах, це, звісно, що стимул для активації тромбоцитів, для утворення тромбів, для активації інших лейкоцитів і поширення цього патологічного процесу. Тому, коли я тільки ми почули про цю інфекцію і почали думати, почали думати
про експериментальне відтворення такого патологічного процесу. У мене там, ну, практично весь відділ хором сказав, ну, чим ми будемо лікувати, ми зрозуміли. Корвітин має допомагати в цій ситуації. Тобто це три пункти. Він інгібітор протеосоми, без протеосоми немає запалення, немає цитокінового шторму, блокада протеосоми блокує утворення нейтрофільних позаклітинних пасток, активність надмірна нейтрофілів – надзвичайно важливий фактор ушкодження легень і запуску гострого респіраторного синдрому. І третій фактор – він інгібітор ліпоксигінази. А ліпоксигіназа продукує лейкотрієни, і їх надмірна кількість, безумовно, є фактором самоушкодження при гострому респіраторному дистрес-синдромі. Тому патогенетичне обґрунтування я покусаю кого завгодно за це, розумієте? Розірву на шматки, є у корвітина повністю патогенетичне, обґрунтоване, да, клінічне дослідження, да, дослідження в, при цій інфекції. Що воно дасть, як його люди там проведуть, це проводиться, звісно, без залучення грошей держави. Це проводить сам Борщагівський хімфармзавод, тому наші з вами гроші платників, податків ніяким чином не застосовуються. Так само, як і три інших клінічних дослідження. Це за усіма правилами. Так роблять в усьому світі. Виробник препарата хоче перевірити цей препарат. Подає запит з обґрунтуванням. Чому? От тому. Недосліджений, не було плацебо-контрольованих, подвійних, сліпих. Да, так не було. Стосовно маси препаратів, які досліджуються зараз в світі, не було і, можливо, ніколи не буде подвійних, сліпих, плацебо-контрольованих досліджень. Це все дозволено пандемією і станом от нової інфекції. Нема препаратів. Доказова медицина нічого не має проти лікування. Тому пробуємо те, що має обґрунтування. На певній виборці, невеликі, зупиняємо вчасно. Ну, то це та технологія клінічних досліджень, вона розроблена і в тому числі для таких екстремальних ситуацій. Потрібно пробувати. На друге місце стосовно перспективності українських препаратів я поставив BioVen компанії BioPharmaPlasma. Це не український, до речі, препарат. Тобто сам препарат – це імуноглобуліни людини. І таких аналогів імуноглобуліни людини під різними назвами продаються, ну, до 10 в усіх країнах світу. То є американський препарат, є шведський препарат, французький препарат. Імуноглобулінів людини. Яких імуноглобулінів? Ну, імуноглобулінів G. Людини, якщо вам від того стало легше. Яких людей? Ну, якихось здорових людей. Дивний препарат. Тобто це зовсім не таргетна терапія, але це FDA approved. Food and Drug Administration чітко показали і були проведені дослідження, що ті чи інші препарати імуноглобулінів людини є ефективними при лікуванні, зокрема, аутоімунних захворювань. Ознаки аутоімунітету є при COVID-19? Так, безумовно, є. Інтерлейкін-6 надмірно виробляється, вже була спроба його заблокувати або його рецептору, і тривають ці дослідження. Тобто елементи оцього надсамоушкодження, їх потрібно зупиняти. І одним з таких препаратів, да, може бути оцей BioVen. Треба пробувати уважно дивитися препарат з побічними ефектами, тобто він такий непростий, той самий корвітин переноситься значно легше. З цим препаратом потрібно бути, ну, з будь-яким препаратом потрібно бути обережним, але знов-таки патогенетичні підстави вивести власну імунну систему із ситуації самоушкодження свого організму можна. В інших ситуаціях це вдавалося. От. Ну і два препарати, які позиціонують себе як противірусні, на них би я ставив найменшою мірою аміксін і амізон, якщо не помиляюся. Вони дуже давно відомі,
дуже давно якось їх намагалися вивчати. В останні роки з'являється нова інформація, тобто їх певний ренесанс є. Тобто американські роботи стосовно вивчення молекулярних механізмів дії цих препаратів я знаходжу. Цікаво. Да. Тобто якийсь можливий розвиток є. Продаються вони всі ці роки за законами України. Тобто ніхто не порушив ніяких вимог законодавства. Вони відповідають тим вимогам, яка держава висунула для фармакологічних препаратів. Ну, от і все. Далі вам вони не подобаються, в них немає доказової бази. Ну, згадайте, скільки взагалі, чи дізнайтеся, скільки коштує клінічне випробовування. Багатоцентрове, рандомізоване і таке інше. І далі питання, чи потягне українська фармакологія, український виробник, ось таке багатоцентрове дослідження. Чи вона збанкрутіє? Ну, це ж теж зрозуміло, що це дослідження може дати відповідь або працює, або ні. Якщо працює, ура! Гроші витрачені не дарма, хоча вкладення в рекламу давало б значно більший оберт. Тобто продаються ці препарати людям, яким подвійні сліпі плацебо-контрольовані дослідження взагалі нічого не говорять. Вони не знають цього слова сполучення. І тому, ну, і для кого? От, ну, поставте себе на місце директора чи власника фармкомпанії. Ви б вклалися в ці дослідження препаратів, які і так непогано продаються. І ніяких конфліктів з законом у вас немає. І не тільки в Україні.